Двоголовий золотий орел на воротах, покої, сауни, басейни, аквадискотека, перукарня, зимовий сад, музична вітальня та навіть свій театр, кальянна і казино. І це тільки частина того, що є в палаці володаря Кремля Владимира Путіна. Російський опозиціонер Олексій Навальний опублікував двогодинний фільм про розкішний палац, який, за його словами, належить президенту Росії. У розслідуванні представлений план самого палацу та прилеглих до нього територій. Відвідувачам будинку під Геленджиком площею 17,5 тисяч квадратних метрів строго заборонено проносити з собою навіть простенькі мобільні телефони з камерою. Автомобілі, які в'їжджають на територію, оглядають на кількох КПП. Навальний опублікував і фотографії меблів, серед яких виділяється диван вартістю 2 мільйони рублів та стіл за 4 мільйони рублів. Площа самого палацового комплексу складає 68 гектарів, однак 7 тисяч гектарів землі навколо палацу, а це за площею 39 королівств Монако, знаходиться у відомстві ФСБ і є закритою територією, йдеться в розслідуванні. Окрім палацу, на закритій території є підземний льодовий палац, чайний будинок, церква, оранжерея на 2,5 тисячі квадратних метрів, 80-метровий міст і амфітеатр. Через те, що палац розташований на крутому березі, для виходу до моря був проритий спеціальний тунель, в кінці якого є дегустаційна кімната з видом на море. Поруч з палацом розташовано 2 винних заводи зі своїми виноградниками. За даними Фонду боротьби з корупцією, вартість будівництва, яке триває 15 років, складає $1 мільярд. Найдорожчий хабар в історії Росії фінансують друзі Путіна, використовуючи схеми відмивання бюджетних коштів. Для меня это очень важно. Я уже говорил, что без этого работать невозможно.